Підтримувати культурно-спортивні заходи у Житомирі для заводу «Кромберг & Шуберт» вже стало традицією. Не став виключенням і третій космічний напівмарафон, на якому крошівці виступили не лише спонсорами, а й учасниками, кількість яких цьогоріч рекордна. Минулого року у нас було 70, цього року у нас 300 чоловік. Також маємо 40 діток-крошенят, які також будуть бігти свій дитячий марафон. Ну, я бажаю всім успіху. Головне питання сьогодні, щоб всі прибігли, щоб всі були здорові. На заводі «Кромберг & Шуберт» дбають про здоров'я, професійний та особистий розвиток своїх працівників, активно залучаючи останніх до різних видів спорту. Одним із популярніших в нашому заводі – це є футбол. Майже вже 2,5 роки існує команда на заводі, намагаємося приймати участь в більшості змагань, які проводяться в місті Житомирі, Житомирського району, Житомирській області. Залучаємо діточок працівників підприємства до спорту. То шахи, футбол, біг. Ну, у майбутньому хочемо розширити види спорту, які будуть наші працівники, їх діти займатися і поширити цю культуру маси.